Слава Богу, брати і сестри. Дуже добре, що ми маємо молодих братів-проповідників, котрі проповідують нам Слово Боже і говорять про те, щоб в усіх обставинах життя залишатися вірним Богові. Ну, але ж і ми проповідуємо Слово Боже. Я хочу сьогодні зачитати невеличкий, короткий, знайомий для нас вірш, але він досить цікавий. І це є перше, то є послання до Филип'ян, перший розділ, і читаємо два вірші, 27 і 28. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Що прийду я, побачу вас, чи не бувши, почувши про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську і ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. А то є послання до Филип'ян, Philippians 1:27-28. Апостол Павло писав цього послання до людей, котрих він знав. Коли ми відкриємо Дії Святих Апостолів, і ми читаємо в Діях Святих Апостолів в 16 розділі, під час своєї другої місіонерської подорожі разом із Силою і Тимофієм вони переплили із Азії, вони переплили в Європу, в Македонію, і в Македонії там перше місто, котрому вони проповідували, це було місто Филипи. Місто Филипи, воно було назване в честь батька Олександра Македонського, кажуть Олександра Великого, його ім'я було Филип, і в ім'я його було назване це місто. Це місто, воно було особливість, мало в тому, що воно було якби головою провінції або якимось обласного центру, або ну, можна сказати, якогось штату чи каунті. Воно було головне місто. Особливість того міста була в тому, що там жили римські громадяни. Воно мало гарне розположення, розміщення, і ті люди, котрі відслужили в армії, відбули війну, вони поселялися там, і то було римське місто, там жили більшість римських громадян. Ще особливість того міста була в тому, що там не було єврейської синагоги. Тому що в дуже багатьох містах були єврейські синагоги. І апостоли, особливо апостол Павло, він обично починав свою проповідь із синагоги. Він приходив туди, і після читання закону вони, бувало, проповідували Євангелію Ісуса Христа, але в тому місці не було єврейської синагоги. І вони прийшли, і з своїми супутниками апостол Павло прийшов туди, в те місто, і вони вийшли на берег річки. В нашому перекладі сказано, що було місце молитви. Другий переклад каже, що було таке місце, де можна було помолитися. Але там збиралися не тільки Павло, а були інші віруючі люди, котрі вірили в Бога. І там була одна жінка, що звалася Лідія. Вона була купчиха, продавала вона кармазин. І вона увірувала в Господа Ісуса Христа і охрестилася навіть із своїм домом. І вона принудила і змусила апостолів, тих проповідників Євангелії, щоб вони поселилися в її домі, і вони жили в її домі. І вони там ходили, подорожували, але там була одна жінка, котра мала духа нечистого, і вона ходила за тими людьми і казала: оці люди, це раби Бога Всевишнього, що вам проповідують дорогу до спасіння. І так, як вона робила то багато днів, апостол Павло обурився і іменем Господа заборонив цьому нечистому духові і наказав вийти з неї, і він вийшов з неї. Її пани, котрі користувалися цим, тому що вона віщунство приносила багато прибутків для своїх панів, вони побачили, що прибуток їхній пропав,
вони встали на тих проповідників Євангелії, привели їх до начальників і сказали, що ті люди євреї, і вони проповідують звичаї нам, римлянам, котрим нам не годиться виконувати. І вони побили їх і посадили у в'язницю. І наказали сторожеві досить строго їх берегти, стерегти. І він, почувши такий приказ, він їх кидає в внутрішню темницю, і ноги заковує їхні в колоди. І темницю закрили, настала ніч, він пішов спати. А північної пори Павло і Сила, вони стали молитися і славити Бога. І коли вони славили Бога і співали, а в'язні слухали їх, то стався великий землетрус, їхня колода відчинилася, ті окови поспадали, двері відчинилися в в'язниці. Коли сторож пробудився, він побачив двері відчинені, думає, повтікали в'язні. Погана справа, він хотів себе умертвити. А Павло закликав до нього голосним голосом, не чини собі жодного зла, бо всі ми тут. І зажадав той світла, прийшов, тремтячи, і каже, вибіг звідти, і каже, добродії, що робити мені, щоб спастися? Вони кажуть, віруй Господа Ісуса, спасешся ти і весь дім твій. І проповідали йому Євангелію. Він взяв їх додому, обмив їх рани, вгостив їх, прийняв хрещення саме із своїм домом, а на ранок приходять представники від влади і кажуть до того сторожа в'язниці випустити тих людей. Павло каже, вони приходять до апостолів і кажуть, начальство сказало, щоб вас випустити. А Павло каже, як? Нас, римських громадян, незасуджених, прилюдно побили, вкинули до в'язниці, а тепер хочуть тайно, щоб ми пішли. Так не буде. Нехай прийдуть самі, попросять пробачення і виведуть нас офіційно із цієї в'язниці. А йди, як почули, що то римські громадяни, вони настрашилися і прийшли, перепросили їх, вивели з темниці, але просять, що ви йдіть з нашого міста. Ну і вони пішли. І ось апостол Павло пізніше вже... Він проповідував, то було десь так, 49-52 роком, він проповідував, можливо, це був 50-й рік, а десь вже в 60-х роках, 62-63, він пише ось цього листа до цих людей, і він дає їм наставлення. Він навчає їх, і він не дає ніякого їм зауваження. Бо в декотрих листах, наприклад, взяти лист до коринтян, то там були проблеми в церкві. І вони писали до нього, і він мусив давати їм наставлення і навіть докоряв їм. В цьому листі немає жодної докори, і він їх хвалить, бо вони і допомагали їм матеріально, коли проповідали в других містах, і він дає їм наставлення. І разом із тим, він звертається до них і каже, тільки живіть згідно Христової Євангелії. Що означає жити за Христовою Євангелією? Що таке Євангелія? Я розумію, що це є початки науки Христової. Але каже автор послання до євреїв, що прийде час і ми то зробимо. Перше всього, Ісус Христос, розпочинаючи своє служіння, це записано Марка, 1 розділ, 14-15 вірш, Mark 1:14-15. Він, починаючи своє служіння, І коли Іван був виданий, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І наступний текст. І говорив, збулися часи, Боже царство наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію. Ісус Христос сам починав проповідувати Євангелію. Що ж таке є Євангелія? Євангелія є добра новина, добра звістка –
про спасіння в Ісусі Христі. Ви знаєте, що і в Старому Завіті була проповідувана Євангелія. І ми читаємо в листі до євреїв, 4 розділ, і читаємо з першого вірша. Hebrew 4:1. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу його, до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим. Кому це тим? Народу ізраїльському, котрий вийшов із землі єгипетської. Їм була звіщена Євангелія, добра новина, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Євангелія або добра новина, вона була проповідувана ще старому народу ізраїльському про спасіння, але вони не повірили, не злучилося з вірою слухачів. І Ісус Христос, розпочинаючи своє служіння, Він став проповідувати Євангелію і говорив: «Збулися часи, Царство Боже наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію». Перше всього, щоб прийняти ось цю Євангелію, цю добру новину, людина мусить покаятися у своїх гріхах. Вона мусить повірувати ці звісті і розтворити вірою в серці своєму, тому що ті люди, котрим була звіщена Євангелія, старозаповітні, вони не повірили, не розтворили її вірою і не принесло пожитку їм слово. Ця Євангелія не принесла їм пожитку. Євангелія – це є добра новина, і апостол Павло, пишучи листа до коринтян, дуже знайоме місце, перше послання до коринтян, ми читаємо 15 розділ, і з першого вірша він каже так: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперш, що прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за писанням». Ця Євангелія є звістка про те, що Бог послав Сина свого однородженого, котрий умер заради гріхів наших за писанням і воскрес за писанням, що Він був похований, що Він лежав в гробі. І Ісус Христос, Він також в розмові з Никодимом, Він каже, і як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого світ, щоби усудити світ, а щоби світ спасся, віруючи в Сина Божого. Оце є вістка, добра, євангельська вістка. І вона приймається вірою. І каже Слово Господнє, що віра, вона повинна бути діяльна. В Євангелії від Івана, 8 розділ, 31 по 35 вірш, ми читаємо. Євангеліє від Івана, 8 розділ, з 31 вірша. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в Нього увірвали: «Коли у слові Моїм позостанетеся, тоді справді Моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраам і мирід, і нічим їми невільниками не були ніколи. То як ж ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді
По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Але не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли ж син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. І до віруючих євреїв, юдеїв, котрі увірили в нього, Христос каже, щоб стати, отримати цю волю, треба прибути в Слові, зоставатися у цьому Слові, в Слові Божому. І каже, ви моїми учнями будете і пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Ісус Христос каже, не тільки, що оця Євангелія робить вільними, але дивіться, що каже Ісус Христос. Євангеліє від Івана, це вже 14 розділ, і читаємо з 21 вірша. Хто заповіді мої має, це є також Євангелія, Слово Господнє, та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда, не Іскаріотський його, що то, Господи, що ти об'явитися маєш, що ти нам маєш об'явитися, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в ньому. Коли ми будемо полюбити це слово, і ми будемо перебувати в Слові Господньому, коли ми будемо любити його і берегти його, то каже Слово Господнє, Ісус Христос каже, що ми прийдемо до нього і оселю закладемо у нього. Хто це ми? Ви знаєте, хто це ми? Це є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий вселяється в людське серце. І колись я бачив таку картинку, дитячу книжечку для дітей, і там намальовано було людське серце. І що в тому серці є? В цьому серці, на престолі цього серця, стоїть велика буква «Я». Ми тільки собі, тільки я, тільки мені треба. Але буває так, що коли людина допускає гріх самовільно, особливо, то приходить туди інший, і там поселяється інший, котрий займає людське серце. І така людина часто буває неуправляєма, як цей чоловік із землі цієї Гергесенської, де Ісус Христос переплив на другий берег озера і зустрівся із ним, що його в'язали ланцюгами, заковували, а він рвав, ламав, ходив голий, жив в гробах. І день, і ніч кричав, і люди боялися проходити цією місцевістю. І він знає, хто переплив через це озеро і вийшов на берег. І він прибіг до нього, вклонився і каже, знаю, хто ти є святий Божий. І такі люди бувають надзвичайно буйні, а бувають віщуни, як ця жінка, котра ходила в Филипах за Павлом і Силою, і з такими проповідниками. І вони знають багато речей. І ті люди, вони бачили звичайних людей. Ходили якісь там євреї, щось там вони проповідували. А ця жінка каже, оці люди звіщають вам дорогу до спасіння. Це є люди Божі. Вона знала, є люди спокійні, але там, на серці людському, знаходиться князь цього світу. Але каже Ісус Христос, що коли людина любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Коли приходить Господь, очищається серце,
звільняє його, і він поселяється в ньому, тоді є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий знаходиться в такому серці. Але буває так, каже Ісус Христос, що коли Господь очищає це серце, виходить оцей нечистий дух, і він ходить по безводних місцях, і приходить, і це місце не є зайняте, то він бере з собою ще 7 зліших, і заходить туди, і такій людині буває набагато гірше, ніж було перед тим. І тому-то, дорогі брати і сестри, сьогодні звіщається ося добра новина, звіщається це Євангеліє спасіння в Ісусі Христі. Ця звістка, вона звіщається, вона звіщалася і там в Филипах, і в других місцях. Ми беремо тільки окреме послання до Филип'ян. Ця звістка звістилася ось цьому сторожеві, котрий увірував в Господа Ісуса Христа, охрестився разом з домом своїм. А перед тим ось ця жінка Лідія, і там в Филипах була організована ось ця церква. І Євангелія звіщається і по сьогоднішній день. І коли ми читаємо Євангелію від Матвія, 24 розділ, 14 вірш, Ісус Христос каже, і буде проповідана Євангелія Царства Божого по всій землі, на свідкування усім людям, і тоді прийде кінець. На сьогоднішній день ми живемо в такий час, коли Євангелія проповідується по всьому світі. Колись, коли апостол Павло проповідував в Филипах, то він не був в Коринфі, він не був в Ефесі, він не був в Єрусалимі. Но на сьогоднішній день Бог так зробив, що Євангелія проповідується по цілому світі. Я хочу сказати, що є багато фальшивої і неправдивої науки, але Євангелія проповідується, і цю Євангелію потрібно прийняти. І як каже апостол Павло в цьому листі, каже, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб, чи прийду я побачу вас, чи не бувши почув я про вас, щоб ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангелійську. І ми, віруючи, церква, невіста Ісуса Христа, ті, котрі прийняли Ісуса Христа, вони повинні жити в однім дусі. Дії святих апостолів, другий розділ, перший і другий розділ, вони знаходилися в молитві. Але другий розділ, дії святих апостолів, починається тим, що в день П'ятидесятниці вони однодушно були зібрані всі разом. І вони молилися, і зійшов на них Дух Святий, стався великий шум з неба, вони переповнилися всі Духом Святим, на них були ті вогняні язики, і вони стали говорити іншими мовами. Вони були однодушно. І каже апостол Павло до церкви в Филипах, а сьогодні Дух Святий звертається до кожного із нас, щоб ми стояли в одному дусі і борючись однодушно за віру євангельську. За віру євангельську потрібно боротися, її потрібно відстоювати, її потрібно проповідувати, її потрібно вчити, поширювати. Тому що сам Ісус Христос, перед тим, як возноситися, то Він сказав, що ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому створінню, навчаючи виконувати то, що я вам заповідав. Євангелія проповідується, і вона буде проповідуватися аж до того часу, коли Христос прийде. За євангелію потрібно боротися. І ще одне місце, давайте ми прочитаємо Євангеліє від Матвія, 16 розділ, Матвія 16, промовив тоді учням своїм Христос, Матвія 16, 24, 16, 24. А промовив тоді Ісус учням своїм, коли
хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого Христа та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Каже Слово Господнє, що ми повинні бути однодушно, ми повинні боротися за віру євангельську і ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же на спасіння, а це від Бога. Коли хто хоче спастися, це Євангеліє говорить, що не тільки потрібно полюбити її, увірувати, покаятися, прийняти, розтворити вірою, але йти слідом за Христом. Взяти свій хрест, але для того треба зректися самого себе. І потрібно боротись за віру євангельську, ні в чому не боячись противників. Євангелія буде проповідуватися. Євангелія проповідується сьогодні через церкву на спасіння кожному, хто вірує. Христос сказав, що Євангелія буде проповідувана на свідоцтво. Дайте нам ще раз Матфія 24:14. Дивіться, що читаємо разом. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. Сьогодні Євангелія проповідується на спасіння. Люди спасаються, то правда. Люди приходять до Бога. Але буде проповідана Євангелія на свідоцтво. І ще одне місце об'явлення, 14 розділ, і читаємо 6 і 7 вірш. Revelation 14:6. 6. Окей. І ми читаємо разом. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, кожному людові і племені, і язику, і народові. Next one. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його. І вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Сьогодні Євангелія проповідується на спасіння. Христос сказав, що буде проповідана Євангелія на свідоцтво. Але ми читаємо, що в об'явленні великий ангел, що летів серед неба, проповідував вічну Євангелію, і він сказав, що... «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його». Буде проповідана Євангелія суду Божого. Дорогі брати і сестри, апостол Павло, пишучи ось цього листа до Филип'ян, він знав тих людей, ці були люди віруючі, він ними хвалився. І він каже, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Дорогі брати і сестри, сьогодні до тебе і до мене звертається Дух Святий. До мене також. Щоб нам жити згідно з Христовою Євангелією. Ми взяли тільки декілька місць. Євангелія – це є добра новина, котра нам говорить, і ми взяли те місце, що Христос за писанням, він помер, він похований був, і він воскрес третього дня. Нам Євангелія говорить про те, що він вознісся на небо. Нам Євангелія говорить про те, що він прийде вдруге забрати церкву. І нам ця ж Євангелія говорить про те, що він прийде вдруге судити живущих людей на землі.
Євангелія проповідає сьогодні на спасіння, буде проповідано на свідоцтво і буде проповідана Євангелія суду. Ангел буде проповідувати. Але сьогодні до тебе і до мене, дорогі брати і сестро, звертається Дух Святий, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, що чи я прийду і побачу вас, то апостол Павло каже, чи він приходить в друге, фактично в 20 розділі дії апостолів, там згадується, що апостол Павло ще раз був у Филипах. Дії апостолів, 20 розділ, я не буду шукати зараз місця. Я не записав цього місця, але там є, я читав. Але я хочу сказати, що Христос прийде. І він одного разу сказав, та син людський прийшовши, чи знайде він віру на землі. Але як прийде Христос, то він побачить, що ми стоїмо в одному дусі, борючись однодушно за віру євангельську, і ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же на спасіння. Це від Бога, каже апостол Павло. Дорогі брати і сестри, я знаю, що це є тільки початки науки Христової. Тільки початки. Тільки проповідь дитяча. Але нам часто потрібно звертатися до початків. Нам потрібно часто згадати, де ми увірували. А часом потрібно згадати там, де ти впав. Отож, покайся і роби попередні діла, каже Слово Господнє. А сьогодні нам проповідується Євангелія, що для тебе і для мене є приготовлене місце в небесах. І каже Ісус Христос, як хто служить мені, нехай йде слідом за мною, і там, де я, там слуга мій буде. Це є добра звістка для всіх нас. Добра звістка є ще в тому, що коли Христос воскрес із мертвих, то каже апостол Павло в тому ж самому 15 розділі, що як в Адамі вмирають, так в Христі всі оживуть. І це є добра звістка для нас, що ми маємо вічність впереді, майбутність. Наше життя не закінчується цим гробом, не закінчується могилою, але каже апостол Павло, що сам Господь зійде із неба, і перше воскреснуть померлі в Христі, а потім ми, котрі живемо, перемінимось і будемо підхоплені на зустріч Господеві, і так завсігди з Господом будемо. Це є добра новина, це є Євангелія Ісуса Христа, але каже Слово Господнє сьогодні до нас, щоб ми жили згідно цією Євангелією. Ми зараз будемо молитися. Ми будемо дякувати Богові за цю прекрасну, добру новину. Ми будемо дякувати, щоб Він віддав Сина Свого, котрий був розп'ятий між небом і землею, там на перехресному дереві за Єрусалимом на цьому Голгофському горбі. Щоб Він взяв на себе наші гріхи, наші беззаконня, щоб нам дати оцю добру новину, Євангелію, щоб нам жити вірою, і щоб нам прийде той день. Він вже не незабаром, він вже скоро прийде, де ми зустрінемося з ним, і там будемо з ним у вічності. Амінь. Молимося.